Аби взяти участь у конкурсі, одним колядувальникам знадобилось півроку, іншим вистачило й двох тижнів. Кажуть, з традиціями знайомі з дитинства, тому заколядувати – не проблема. Головне – побороти притаманне конкурсам хвилювання. Добрий вечір на землі! Дуже довго працювали і, звичайно ж, ми надіємося на перемогу. За два тижні можна щось і підготувати. Дуже хороші в мене враження від цього, дуже сподобалося. Дякую, що є такі конкурси, як цей. Велика коляда зібрала ліцеїстів професійних загальноосвітніх закладів зі всієї області. Кожен виступ оригінальний, жодна колядка не повторювалася. Всі ці роботи, і вертепи, і ветеранки, вони святкові. Тут немає, знаєте, такої сумрачності, так мовити. От. Вони святкові, радісні, вони викликають, повторів, відчуття у глядачів. Відчуття свята, урочистості. Ну і взагалі викликають маски позитивних, приємних вражень. Надихають духовно, можна так. Надихають духовно, це абсолютно точно. Протягом усіх різдвяних свят обласна дитяча бібліотека стане територією народного мистецтва, каже очільниця книгозбірні Валентина Черноус. Тут заплановано чимало інтерактивних заходів, аби і дітлахи, і їхні родини мали можливість цікаво та пізнавально відпочити. І сьогодні в фестивалі будуть брати участь наймолодші учасники, це діти другого класу, і найстарші, це вже діти, яким по 14-15 років. Представлена уся Хмельницька область. По-перше, очікуємо багато відвідувачів, тому що ми виставили запрошення і рекламу у соціальній мережі і вже отримали гарні відгуки про те, що обов'язково відвідаємо. Нам хочеться, щоб хмельничани, які не завжди мають можливість познайомитися з такою глибинкою, побачили ось ці прекрасні роботи. Владислав Васильчук, Юрій Чорний для інформаційного випуску. Син Божий!